До Закарпаття завітали кращі спортсмени з усіх областей України. Змагаються вони на новій трасі, створеній спеціально для змагань з кросу. У чотирьох вікових категоріях – юнаки, юніори, молодь та дорослі. Та на семи дистанціях – від 1 до 10 кілометрів. Представлена вся Україна, понад 600 учасників з легкоатлетичного кросу. В зв'язку з тим, що траса не типова. Безпосередньо те, що і слідувало продемонструвати в нашій Закарпатській області, безперечно, зима починається найпізніше. І тому та кількість учасників, яка хоче себе попробувати і завершити сезон літньо-осінній і перейти вже в зимовий старт, то безпечно приходить сюди, в Закарпаття, і пробує себе на свою спортивну майстерність. Чемпіонати України – це така подія, яка не надається просто так, її виборюють міста, області, тобто обласні федерації разом з владою формують свій пакет пропозицій і виходять вже на рівень легкої атлетики України. Ужгород зміг і Закарпаття змогли вибороти це, запропонувавши дуже хороші умови. Перше – це було зобов'язання створити трасу дійсно європейського рівня, як за рівнем складності, так і за рівнем зручності для глядачів. Це аспект, який дуже важливий для нас. І це виконана, ця траса дійсно хорошого рівня. Друга складова – це рівень проживання, умови для харчування, для відновлення спортсменів. І те, що ми тут побачили, це теж дійсно хороший рівень. Першими на старт вийшли дівчата 2004 року народження та молодші на дистанції 1 кілометр. Переможницею цього забігу стала 15-річна Юлія з Волинської області. Траса була легка. Ну, я готувалась до цього кросу, їздила на збори в Ворог, то мені нормально було так бігти, але трохи важкувато, бо суперники були. Також сьогодні відбувся забіг на дистанцію відстанню 3 кілометри серед юнаків 2002-2003 років народження. Перший серед них виборов учасник з Хмельницької області. Біглось мені легко, я відірвався зразу від всіх, бо в нас була така тактика, що треба помалу відриватися, бо були суперники, котрі могли мене настигнути на фініші швидкісному. Готувалися ми рік саме до цього старту тут в Ужгороді. За результатами змагань сформують команди, які представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи.